Учні зможуть повернутись на заняття. З наступного понеділка запрацюють школи Одеси. Про це у Фейсбуку повідомила директор департаменту освіти та науки міськради Олена Буйневич. Також вона закликала одеситів дотримуватись правил, а саме... Прошу з розумінням ставитись до опитувань щодо стану здоров'я дитини та членів родини. Відповідати чесно. Якщо у дитини є ознаки ГРВІ або хворіє хтось в родині, не ходити до закладу освіти. Щоранку вимірюйте температуру дитині вдома. Не забороняйте вибірковий термомоніторинг. Це не забаганка школи. Ретельно обробляйте і мийте руки. Дотримуйтесь дистанції. Бережіть наших працівників, будь ласка. Бережіть дітей.